начинаете крутиться, а мы вводим вокруг вас. Хорошо. Что, сядьте, когда мы тоже. Культурное оскорбление. Давайте культурное заменим. Духовное оскорбление. Вы нас сейчас не понимаете. Давай скажи творчество оскорбление. Тихо, мы хоть уже снимаем. Можно, да? Вибирати можна друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і наву, і мову її соловіну. Україна пишається своєю духовною скарбницею. Сумно, сумно за край, не дивиться мерзне, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, про ту родину за столом, про ту дитину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття, і Україну, що в нас іншої нема. Я українець! Я Україну! Один нам один.